Доброго дня, Надія Валентинівна. Добрий день. Надія Валентинівна, ви очолюєте одну з найбільших шкіл Балтської об'єднаної територіальної громади. Балтську загальноосвітню школу 1-3 ступенів номер 1 імені Олеся Гончара-ліцей. Ми, як представники засобів масової інформації, спостерігаємо, що дійсно молодь Балтщини дуже дієва, дуже ініціативна. І учні вашої школи є безперечним доказом того. Численна кількість перемог у акціях, у численних ініціативах таких молодіжних. Сам за себе говорить, перемога у громадському бюджеті 2 роки поспіль. Скажіть, будь ласка, який є секрет успіху вашої роботи, вашого колективу? Поділіться, проаналізуйте 2018 рік, яким він був для вашої школи. Ну, мабуть, самий головний секрет – це те, що всі люди, які працюють в нашій школі, вони є високоякісні фахівці, це є люди, які самі горять цією роботою і запалюють інших. І, можливо, саме тому, що вони патріоти нашої школи, нашого міста, вони і виховують таких самих активних патріотів. Ну, якщо говорити взагалі про наш рік, ви знаєте, чим подобається вчительська праця, що немає жодного дня одного схожого на інший, тим паче цілого року, який би схожий був на інший. І цього року нам теж є чим пишатись, є, звичайно, ще над чим працювати, але ми сподіваємось на те, що нам це вдасться. Цього року ми значно покращили свою матеріально-технічну базу. Ми дуже вдячні, що нам з обласного бюджету прийшли 3 навчальних кабінета. Це кабінет фізики, хімії, навіть 4 – фізики, хімії, біології та новий комп'ютерний клас. Це не просто кабінети з простим, звичайним наповнюванням. Біологи, вони отримали все, що, про що може мріяти вчитель біології. Це різні макети, моделі, різні схеми, таблиці, хімія – різні реактиви, фізика. Ну, такі засоби навчання, яких я навіть і не фахівець, і не можу сказати вам, але є все для того, щоб дітям було гарно, добре, комфортно навчатись, а вчителі були зацікавлені в тому, щоб далі продовжувати все краще і краще працювати. Звичайно, що на сьогодні ми можемо говорити про те, що у нас 8 кабінетів початкової школи укомплектовані технічними засобами, 15 кабінетів старшої школи укомплектовані, ми оновлюємо помаленьку меблі, звичайно, намагаємось створювати новий освітній простір, зокрема, на початковій школі ми оновлюємо і коридори для того, щоб дітям було веселіше і цікавіше. Ну і взагалі, якщо говорити про початкову школу, як кажуть, в нашому дворику як віночку, так і у нас кабінет один краще іншого. І конкурс кабінетів проводити недоцільно, бо не вистачить ніяких премій для того, щоб нагородити людей. Звичайно, що все це робиться завдяки і коштам місцевого бюджету, і особлива подяка батькам, які допомагають, які іноді беруть на себе основну таку нагрузку саме в ремонтних роботах навчальних кабінетів. Завдяки ось тому, що ми опорний навчальний заклад, звичайно, у нас покращилась матеріально-технічна навчальна база. І вже сьогодні ми готові запросити учнів наших шкіл філій для того, щоб вони приходили до нас на навчання. Адже ми можемо запропонувати їм сьогодні 2 іноземних мови, допрофільне навчання, профільна освіта в старшій школі, дуже якісний, зручний підвіз. І тим паче ми хочемо трошечки змінити дещо час наших навчальних занять для того, щоб дітям не було так рано вставати і сідати в автобуси. Іноді діти сільської місцевості 40 хвилин йдуть до школи, не дивлячись на погоду, відсутність дороги, то вони спокійно за півгодини будуть уже у нас в школі, в теплі, приїхавши на шкільному автобусі. Ми вже сьогодні готові надати їм харчування безкоштовне для того, щоб вони могли відвідувати гуртки, факультативи і, звичайно, говорити про те, що це зовсім інший якісний рівень навчання. Я думаю, що батьки розуміють про те, що не можна ставити на одні ваги підтримку малокомплектної школи і знання, і майбутнє своїх дітей. Я сподіваюся, що з часом вони це зрозуміють. Ми раді тому, що минулого року ми відсвяткували 100-річний ювілей, нам було подаровано 100 тисяч гривень. Ми вже їх освоїли цього року, вони нам були виділені, і ми зробили дуже гарний, якісний ремонт внутрішніх туалетів, саме учнівських. Ну, із таких позитивів скажу, що у нас ми дуже довго мріяли, ми створили кабінет соціально-психологічної допомоги, тепер ці люди можуть працювати в окремих комфортних умовах, і діти завжди знають, де знайти прихисток, допомогу і пораду. Якщо говорити про
Громадський бюджет, да, ми дуже раді, тому що ми змогли уже, да, справді, 2 роки поспіль. І саме це завдяки не тільки педагогічному колективу, не стільки навіть завдяки педагогічному, скільки це батьки та громадськість нашого міста. Ми, ну, кожного разу дякуємо всім, кому не би дуже наша школа, хто є її прихильником і хто підтримав наш громадський бюджет. Уже на сьогодні ви бачите намисто нашої школи, сквер наш називається, ми вже його потрошечки обсаджуємо зеленими, да, зеленими насадженнями, насадили ми вже троянди. І кожного разу ми будемо щось додавати для того, щоб там було приємно і комфортно всім. Ви знаєте, раніше вчителі ображались, коли в них було вікно в розкладі. Зараз вони просто раді, тому що вони беруть чашечку кави, виходять в скверик, і в тепла погода вони сидять і спілкуються. Звичайно, плани у нас цього року вже дещо скромніші, тому що, на жаль, сума менша. Цього року у нас є план зробити більш комфортним шкільне подвір'я біля початкової школи. Ми там плануємо поставити так само плиточку, будемо дивитися на остаток коштів для того, щоб можна було поставити лавочки, зробити те, щоб дітям початкової школи було комфортно. Звичайно, вони, щоб бачили естетику не тільки всередині приміщення, але і зовні. Продовжуючи тему опорної школи, неодноразово у своїх виступах і Балтський міський голова наголошував, що першочергове завдання для освіти Балтщини і взагалі всієї України – це підвищення якості знань серед учнів та підвищення їхньої конкурентноспроможності. Як ви вважаєте, чому батьки повинні обрати саме Балтську загальноосвітню школу номер 1 серед інших також достойних шкіл? Ви знаєте, ми проводили анкетування серед батьків, і одним із питань було, чому саме ви обрали нашу школу серед тих батьків, хто сьогодні, чиї діти навчаються у нас. І нам дуже така відповідь їх, ну, звичайно, дуже радує, але й дуже задає додаткової відповідальності від всіх наших колег. Вони всі сказали про те, що ми даємо високий рівень знань нашим дітям. Ви знаєте, у нас працюють люди, фахівці своєї справи, люди, які закохані в свою професію, і вони ось цим своїм таким запалом запалюють інших дітей. Ви знаєте, що саме завдяки високоякісним кваліфікованим працівникам нашої школи у нас і діти отримують такі, звичайно, знання. Ми намагаємось їх заохочувати різними способами. Це і проекти, це і конкурси всередині школи свої, і виховні заходи. І ось зараз ми готуємо масштабний конкурс для учнів початкових класів, для третіх і для четвертих окремо. Це буде у нас проект найрозумніший. Тому, можливо, саме завдяки ось такому вдалому організованому освітньому процесу нашої школи і відбувається ось так. Ну, мені здається, що до нас варто йти, тому що у нас і зразковий хореографічний колектив працює, і у нас є вокальний гурток, у нас факультативи, 2 іноземних мови. Ну, все, що тільки є побажання, якщо тільки ми в змозі зробити це в нашому законодавчому полі, ми все це робимо. Ми працюємо на кожну дитину, у нас є діти і сільської місцевості, і з міської, і в кожної дитині ми знаходимо ту родзинку, яка допомагає розвивати і виховувати цю дитину надалі для того, щоб вони стали успішними громадянами нашої країни. Я не помилюся, якщо скажу, що саме реформа децентралізації вплинула на кожен заклад, на кожну організацію та підприємство. Як саме ця реформа, ініційована президентом, вплинула на ефективність функціонування вашої школи? Звичайно, ось ця автономізація, яку ми отримали, вона дає багато результатів. Тому що ми плануємо, нам гроші виділяють на те, що ми просимо. Да, за нашим кошторисом ми плануємо все, що необхідно саме для нашої школи. Ми вибираємо, які заходи, які потреби в нас є першочерговими. Це дає змогу весь час підтримувати ось ту і школу в належному стані, і якість в належному стані. Тобто, ну, саме завдяки цьому. Тому що, ну, ніхто не може краще знати, що потрібно, крім вас самих. Тому саме завдяки цьому, завдяки цієї децентралізації, от саме у нас, ми дуже задоволені. Звичайно, це велика відповідальність, тому що директор тепер не тільки директор школи, який має знати методики викладання предметів, а це людина, яка має розбиратись і десь і в бухгалтерії, і мати юридичні знання, і працювати вміло з кадрами і так далі. Звичайно, відповідальності побільшало. Але це не лякає, це стимулює до подальшого розвитку, до подальшого самовдосконалення, тому що, ну, це є важливим. Людина не може зупинятись на досягнутому, треба завжди йти вперед.
збільшилася кількість відповідальності, але збільшились і можливості. Тому що якщо порівнювати матеріально-технічну базу школи буквально кілька років тому і зараз нині, то є дві великі суттєві різниці. Це дуже велика різниця. Ви знаєте, я пам'ятаю, як раніше, для того, щоб був в школі проектор, ми шукали різні засоби, способи його придбати, збирали гроші, складали, шукали можливості. Зараз у нас все це є, слава Богу, дякувати всім, дякувати державі за те, що у нас це є, справді. І інтернет у нас є проведений, тому що ми можемо надати учням цю можливість. Тобто, створені всі умови діткам, тільки дітки вчаться, ми вас чекаємо, і ми дуже хочемо, щоб ви гарно навчалися. Да, саме завдяки цьому. Надія Валентинівна, нова українська школа. Саме Балтська загальноосвітня школа номер 1 була обрана серед багатьох інших шкіл як школа пілотна. Які наразі у вас є досягнення, які перспективи, які результати? Да, ви знаєте, коли щось нове, завжди страшно і завжди складно. Минулий рік був взагалі складним, бо це були люди, вони пірнули в це, не знаючи дна, де вони, до чого вони дійдуть. І, звичайно, і забезпечення було не настільки швидко можливо, як би нам хотілося. Але саме головне для нас, це було не стільки матеріальне забезпечення, скільки ми переживали за людський ресурс. Ми переживали, як зможуть перестроїтися вчителі, тому що це інший підхід, це інший формат навчання. І от сьогодні ми вже можемо пишатись тим, що одна з вчителів нашої школи, спробувавши, що таке нова українська школа взагалі, стала методистом, працює в Балтському педагогічному училищі. А Валентина Григорівна Щур, вона вже як такий, знаєте, досвідчена людина, оскільки це вже другий рік, і вони ось нещодавно, наші вчителі, хто працює в пілоті зі своїм завучем, вони їздили до міста Херсон. Це був кущовий семінар, де збиралися саме вчителі, пілотники других класів. То Валентина Григорівна настільки змогла поміняти свій підхід до роботи, свої погляди. Настільки вона змінила свій стиль роботи, їй було видано таку, ну, умовну медаль «Майстер інтеграції». Тобто, ви знаєте, що нова українська школа – це безпосередньо інтеграція. Інтеграція на кожному предметі, на кожному уроці і кожну хвилину, що тільки відбувається. Да, саме завдяки ось такій роботі, практичному підходу до навчання, дітки сьогодні володіють дуже великою кількістю прийомів саме і критичного мислення, і роботі окремо треба відзначити роботу з конструктором Лего, ось ці 6 цеглинок. Це таке подспор'я всім вчителям, і вони їх використовують в таких місцях, в таких етапах уроку, де, можливо, навіть раніше ми не здогадувалися, лиш таки можна, да, за один урок і порахувати, і склади за допомогою Лего вивчити, і кольори пригадати на кожному уроці, що це математика, чи це читання, чи це іноземна мова. Тому, да, ми бачимо певні результати. Ми раді тому, що ця реформа триває. І триває вона досить вдало. Ми сподіваємося, що і надалі, як би не склалася ситуація, ця реформа буде продовжуватися. Аналізуючи минулий рік, згадується прекрасний виступ першої школи під час святкування Дня міста. Неперевершене, креативне, таке народне, харизматичне, колоритне свято. Скажіть, будь ласка, які ви ставите акценти у своїй роботі і свого колективу? Як ви націлюєтесь на роботу? Як вам вдається готувати такі гарні та креативні заходи? Ви знаєте, у нашого колективу є якась така тайна, її ніхто не може розгадати, але вона у нас є. І в якісь такі певні ситуації, коли здається, що льолік, все пропало, десь знаходяться сили, всі разом збираються, всі консолідуються, всі зусилля, все можливе і неможливе. І родини, і самі вчителі, залучаємо дітей, наскільки можна. І, ви знаєте, все виходить. Виходить, коли ставиш вищу планку, до неї йдеш і тягнешся далі. Тому, ви знаєте, з яким одразу ми були розгублені, ми не знали, як буде, що буде, як вийде. У нас була тільки задумка, це має бути міні-весілля за 2 години, все, от і то. Як ми це зробимо, як це вийде. Але потім, коли сідали писати сценарій, все вже далі пішло як по маслу. Всі знали, хто куди піде, спокійно люди обирали собі ролі. І ви знаєте, що мені дуже подобається? Нам не приходилось комусь сказати «це будеш ти», а вони з задоволенням казали «це буду я». І це є дуже важливим. Є важливим те, що
дуже важливо, що людям все-таки подобається своя робота. І хоч це багато часу, ми багато часу потратили, і хоч іноді нам здавалося, що, можливо, вже не так воно і буде, як би ми задумали, можливо, щось не вийде, а як воно буде. І я ніколи не можу забути, коли у нас була вже генеральна репетиція, майже генеральна, і на цю репетицію прийшла Тетяна Леонтівна Матлашевська. І репетиція була ще без реквізиту, і ми їй пояснювали, тут де стояти стіл, а він там остане, а туди піде. І в її очах була така розгубленість, і мені здавалося, що вона, коли йшла з нашої репетиції, була впевнена, що нічого доброго з цього не вийде. Але коли, звичайно, всі одягнули українські костюми, ми зробили всі повністю антураж, то все це мало зовсім інший вигляд, і багато балтян сприймали, що це справді родина Філоненків таки відсвяткувала весілля на подвір'ї першої школи. Надія Валентинівна, тож окреслюючи перспективи на майбутнє, звісно, що час диктує нові вимоги, нові умови, тенденції. Що далі? Які перспективи відкриваються для навчального закладу далі? Ми тільки сьогодні на педраді аналізували роботу з обдарованими учнями, аналізували результати нашої участі в олімпіадах, конкурсах. Звичайно, колектив прийняв однозначне рішення. Ми будемо працювати над підвищенням якості знань і рівня знань наших дітей. Оскільки, заходи – це добре, все це весело і гарно, але коли приходить час ЗНО, то дуже хочеться, щоб наші діти не втратили можливість вступити в ті вищі навчальні заклади, куди їм хочеться, які вони обирають. І тому ми вирішили, що треба зробити все можливе і неможливе для того, щоб ще більше піднімати якість освіти саме в нашій школі. І, звичайно, якщо брати виховний аспект, то наші діти мають бути справжніми патріотами України, міста і школи. І це є самим головним, що ми ставимо для себе сьогодні. Користуючись нагодою, мені хочеться відзначити, що саме такий вибраний шлях децентралізації, який був ініційований нашим президентом, Верховній Раді, яка підтримує наше місто, і ми це бачимо і відчуваємо, депутатському корпусу міської ради, працівникам відділу освіти, моїм любим вчителям, учням, які продовжують навчатися у нас в школі і не бігають по іншим навчальним закладам, не дивлячись на велику конкуренцію. Особливі слова вдячності батьківській громадськості, які нас підтримують у всіх наших начинаннях і є нашою опорою. І технічному персоналу, абсолютно всім людям, які роблять нашу школу такою гарною, яскравою, якою вона є сьогодні. Надія Валентинівна, я вам дуже вдячна за сьогоднішню зустріч, за сьогоднішню бесіду. Щиро від цього серця бажаю натхнення вам і вашому колективу. Ви займаєтесь дуже благородною справою. Немає ніякої благороднішої справи, ніж виховання і навчання підростаючого покоління. Ми вам щиро бажаємо в цьому успіху. До нових зустрічей. Дякую.